Віктор Медведчук та його молодший партнер Тарас Козак не просто контролюють ринок дизеля в Україні. Їхнє оточення виявилося власниками по-справжньому золотої жили на території країни-агресора – Росії. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Віктор Медведчук нарощує свій вплив. Колишній сірий кардинал, він повертається на політичну арену значно підсиленим, наростивши свої активи зусиллями двох президентів – Петра Порошенка та Володимира Путіна. Малопомітною лишилась новина, що в родини Медведчука виявився ще один промисловий актив. Йдеться про Новошахтинський завод нафтопродуктів, що знаходиться на території Росії, біля самого кордону самопроголошених ДНР та ЛНР. Власником заводу стали структури, пов'язані з дружиною Медведчука Оксаною Марченко, що володіє контрольним пакетом в цьому нафтопереробному бізнесі. Російські журналісти з сайту «Проект» з'ясували, що ростовський бізнесмен Сергій Кислов продав усі нафтові активи кіпрському офшору «Ventolor Investment Limited». Саме Оксана Марченка є кінцевим бенефіціаром цього офшору. Але є цікавою ще одна деталь. Отже, власником компанії під назвою «Новошахтинський завод нафтопродуктів Трейд» на суму 25% є така собі Наталія Лавренюк. Це прізвище вам нічого не каже, правда? А дарма. Як повідомляють російські журналісти-розслідувачі, це дружина найближчого соратника Медведчука, депутата Верховної Ради Тараса Козака. Того самого Козака, який за невідомо які кошти протягом останнього року оформив на себе телеканали 112, News One та ZIK. Того самого Козака, який разом з молодшим братом Медведчука Сергієм Медведчуком працював у тандемі. Вони очолювали митницю та податкову Львівської області в часи президента Кучми. Це той самий Козак, який разом з Медведчуком літав минулого тижня до Москви для зустрічі з прем'єром Дмитром Медведєвим, щоб покрасуватися потім на власних телеканалах з черговим вкидом передвиборчої пропаганди. Цікаво, що через цю фірму-прокладку Новошахтинський завод нафтопродуктів «Трейд» дружина Козака, читай, сам Козак, володіє і 25% в Гаврійківському нафтородовищі, одному з трьох найбільших родовищ Ханты-Мансийського автономного округу Росії. А решта, тобто контрольний пакет в цьому підприємстві, яке контролює поклади нафти на російській півночі, вони належать, правильно, Оксані Марченко, дружині Віктора Медведчука. Сам Медведчук, до речі, якось зізнався, що змушений оформляти активи на свою дружину, оскільки сам перебуває під американськими санкціями. А це означає, що і фінансові операції компанії, в яких він виступав би кінцевим бенефіціаром, неодмінно блокувались би. Тобто цей бізнес не зміг би працювати. А оформлена дружину – і все нормально. Дивимось далі. Очолює цю компанію Новошахтинський завод нафтопродуктів «Трейд» такий собі Валерій Пак. У 2015 році цей Пак керував Федеральним агентством Росії з надрокористування, яке якраз і видало компанії Медведчука ліцензію на розробку родовищ. А завод Медведчука і Козака в Росії, хоч і має потужність 5 мільйонів тонн, він взагалі поки не виробляє автомобільного бензину. Його основна продукція – це важкі нафтопродукти – бітум, мазут тощо, а також диспаливо та прямогонний бензин. Але цей нафтозавод акціонерів Української партії «За життя» хоче оновитися для виробництва бензину класу Євро-5. І в січні 2019 року, цього року, вони, тобто власники заводу, підписали з Міненерго Росії угоду, згідно з якою підприємство вкладає гроші у власну модернізацію, а натомість отримує зворотний акциз на нафту. А портал «Нефтігаз.ру» вичислив, що Новошахтинський завод нафтопродуктів орієнтується на ринок якраз самопроголошених ДНР і ЛНР, від кордону яких до заводу менше 10 кілометрів. Усе це вкупі означає тотальне сприяння російської влади Медведчуку та його молодшому партнеру по бізнесу та політиці, формальному власнику телеканалів Тарасу Козаку. Але якщо Росія сприяє Медведчуку в бізнесі, то має отримувати щось навзаєм. Логічно?
цим щось і є геополітичний розворот України шляхом просування Медведчука у владу в Україні. А для того, щоб ця геополітична мета підживлювалася грошима, то Росія і дала доступ Медведчуку до родовищ нафти та свого заводу. Яке це має відношення до України? Саме ми будемо полігоном для досягнення путінської мети, але вже політичними методами. І замість того, щоб на корені зупинити цей сценарій, президент Порошенко всіляко сприяв кремлівському куму всі роки свого керівництва Україною. І поки Медведчук збирав активи в Росії, нафтопереробні заводи, родовища нафти, в Україні йому розчищали місце на ринку дизеля та скрапленого газу. Робили це руками підконтрольних президенту спецслужб та державних регуляторів. Так, на сьогодні Медведчук контролює кожен другий літр дизельного палива, який завозять в Україну. А постачається паливо через дизельний трубопровід, який перейшов під контроль людей Медведчука за рішенням Рівненської судді, яку на подяку Порошенко преміював призначенням пожиттєво. Ситуація з газом для автомобілів аналогічна. Втрутившись на боці дрібних трейдерів пропан-бутану, яких переслідувала СБУ, нам вдалося зупинити зростання долі Медведчука на рівні 30%. І далі ця частка тримається. А от Порошенко не просто не покарав заступника глави СБУ Павла Демчину, який пресував конкурентів Медведчука. Навпаки, в останні дні своєї каденції Порошенко таємним указом дав йому чергову зірку на погони. А куди йдуть гроші, які Медведчук and Company викачує з кишень автолюбителів? Правильно, так само на фінансування політичних партій та телеканалів 112, ZIK та NewsOne, що мають реалізувати геополітичний розворот України. Саме так, у зв'язці, Порошенко та Путін допомогли Медведчуку повстати з попелу. І тепер новий прокурор має встановити, чому так діяв попередній президент. Тому що був наївний невіглас, що не розумів наслідків? Чи тому, що Порошенко отримував відкати з цих ринків, де раптом відродився вплив Медведчука? Поживемо, побачимо з кримінальних справ. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!